Режим смотрит на вся злая. Ви почуєте мову, це літературна мова кінця 18 століття, українська літературна мова кінця 18 століття. Такою мовою тоді писали такі офіціальні пісні, канти. Отже, хто кріпко на Бога уповає. Хто кріпко на Бога уповає, тот недвижим смотрить на вся земля. Йому ні в народі м'яти же підеми, не страшний мучитель звірого людини. Не страшен із облаком парящий, ніже от южних стран віршу няший. Огида від смертного страха полини, кіно Баликицький двіжить глини. Огида від смертного страха полини, Адріатицький двіжить глини. А ще мір сокрушен розпадеться, він же сей муж тогда содрогнеться, прах тіло розвіє падіше люди, а духа не може відвинути. О Боже, кріпкая наша село, Твоє єдиного сиєдно, без тебе і тує ми ужасни, при тобі і самий страх не страшний. Хто крепко на Бога уповає, тот недвижим смотрить на вся злая. Йому ні в народі м'яти ж відеми, не страшний мучитель звіром людини.